Вигортайте улюблену мережу, дивитеся кумедні відео, отримуйте нові навички, спілкуйтесь з друзями. Але уявіть, що за цим ховається небезпека, яка може поставити під загрозу вашу приватність і свободу. Ви вже зрозуміли, що ми слідкуємо за вами дуже давно, містер Андерсон. Що якщо додаток, яким ви користуєтеся, є інструментом іноземної держави, аби шпигувати за вами, маніпулювати і впливати на вашу свідомість? І не простої держави, а імперіалістичної, яка хоче, аби ви та ваші співвітчизниками були не більше, ніж васалами для неї. Так-так, мова йде про такий популярний і усіма любимий TikTok. Та мало хто знає, що належить він ByteDance, китайській корпорації. І існує багато доказів, що вона перебуває під егідою комуністичної партії Китаю, так званої КПК. Китай сумнозвісний своїм репресивним режимом, порушенням прав людини, цензурою і пропагандою. Він має послужний список хакерських атак, крадіжок і використання даних інших країн і компаній. Його мета – збільшувати вплив у світі за допомогою економічної, військової та технологічної машини. Саме для цього комуністам потрібні соціальні медіаплатформи, такі як TikTok. Але TikTok не єдина технологічна компанія, яка становить загрозу для вільних суспільств. Є багато інших брендів, такі як Xiaomi, Alibaba, Huawei, ZTE тощо. Ці компанії є частиною ширшої китайської технологічної екосистеми, яка прагне проникнути і домінувати в кожному аспекті нашого життя – від спілкування до комерції, від розваг до освіти, від охорони здоров'я до безпеки. Чи можемо ми дозволити собі ігнорувати або недооцінювати цю загрозу? Отже, у цьому відео ми розкажемо вам, як TikTok і інші технологічні компанії Китаю загрожують нашому суспільству, і як можна оминути цю загрозу. Ну і звісно, ми вам розкажемо справжню суть, що ховаються за привабливою обгорткою китайських компаній. Ми робили багато відео про Китай, про економічне диво, якого не було, а також про те, як Китай будує сучасну імперію, намагаючись захопити і висмоктати з країни ресурси. Посилання на ці роботи будуть в коментарі до цього відео. Сьогодні ми розкажемо зовсім інший матеріал. Це буде третє відео про Китай. Важливе і цікаве. Ми дякуємо всім, хто допомагає і донатить нам, і дозволяє нам робити більше цікавих відео. Цих чудових людей ви зараз можете бачити на екрані. Спасибі вам за те, що ви робите. Ми будемо старатися робити ще краще відео для того, аби українці розуміли, хто їх союзник, а хто ні. І аби розуміли, яку дорогу, який шлях обрати для того, щоб мати своє економічне диво, на яке ми безумовно заслуговуємо. І дякуємо всім вам, глядачам, за те, що коментите, шерите, розповсюджуєте і взагалі залишаєтесь з нами. Поїхали! Нікому не варто пояснювати, що таке TikTok. Величезна соцмережа з мільйонами цікавих відео, підібраних персонально для вас. Засновник техногіганта і розробника додатку ByteDance Джан Імін створив свою компанію за зразком Кремнієвої долини та черпав натхнення від Стіва Джобса та Джека Велча. Уже в далекому 2016 році ByteDance випустила Douyin – додаток для перегляду коротких відео, який отримав понад 100 мільйонів користувачів і був перейменований на TikTok, коли він був запущений на міжнародному рівні. TikTok став популярним після його злиття з соцмережею Musical.ly, яку ByteDance купив за 1 мільярд доларів у 2017 році. Інструменти редагування відео з Musical.ly були об'єднані з алгоритмом TikTok, що дозволяє користувачам легко копіювати та репостити кліпи. Соцмережа швидко виросла і стала одною з найпопулярніших в галузі, з завантаженням додатку більше 3 мільярдів. У 2021 році додаток випередив Google за відвідуванням сайту та YouTube за хвилинами перегляду в США. Користувачі проводять у додатку в середньому 52 хвилини на день. І здавалось би, ось вам self-made business з чудовим додатком, з чудовими алгоритмами під користувача. Що вам на капіталістів взагалі не вистачає? Проте треба пам'ятати, що це китайська компанія, яка за будь-яким покликом чи вимогою від уряду Китаю, який контролюється комуністичною партією, має надавати будь-яку інформацію про користувачів. Комуністичний Китай має значний вплив на технологічні компанії. Він контролює експорт алгоритмів ByteDance, в тому числі алгоритмів TikTok, і може вимагати від компаній розкривати дані користувачів державі. І хоча TikTok клянеться, що це все неправда, він ніколи не передавав даних китайському уряду, та факти кажуть про протилежне. За останні роки вийшла купа розслідувань про шпигунство через TikTok та схожі на нього додатки з боку китайських компаній. А уряди передових держав світу всерйоз намагаються заборонити дану соцмережу на своїй території і вважають її не меншою загрозою національній безпеці, ніж китайські балістичні ракети. Нещодавно вийшла красномовна стаття про проблему на Financial Times,
Її ви можете почитати за посиланням у нашому телеграм-каналі. Але якщо коротко, співробітники ByteDance отримали доступ до даних журналістів видання через аккаунт TikTok. Чинився скандал, співробітники були звільнені, а генеральний директор сказав, що це була неналежна поведінка деяких осіб. Алгоритм TikTok небезпечний тим, що збирає інформацію про місце знаходження, відеоконтент, обличчя та голоси користувача ніби задля персоналізації досвіду користування додатком. Проте на практиці така інформація може цілком використовуватись для стеження, шантажу або навіть переслідувань з боку китайської влади. І не тільки одним шантажуванням небезпечний TikTok. Ця платформа може бути використана для того, щоб впливати на вас. Це інструмент так званої м'якої сили. М'яка сила або soft power – це елемент зовнішньої політики, який застосовується державами для збільшення свого впливу завдяки привабливості її цінностей та інститутів, на противагу військовим методам. Тому Китаю і потрібен TikTok. Це бренд, який повинен підкорити світовий інформаційний простір. Тобто країна таборів, утисків, одної з найфіговіших екологій світу, країна соціальних рейтингів хоче розширення впливу на світ. Які накази з Мордору, повелителю? Що каже око? У нас є робота. Китай щорічно витрачає десятки мільярдів доларів на збільшення своєї присутності в ЗМІ, видавництві, освіті, мистецтві, спорті та інших сферах по всьому світу, намагаючись насадити китайську мрію, яка б спрямована на встановлення внутрішньої єдності та повернення Китаю втраченого міжнародного статусу. А насправді є спробою побудувати глобальний концтабір, де в обмін на особисту свободу індивід отримує низку рису. І не лише на особистісту свободу. Все починається в першу чергу з свободи країни. Багато країн, які потрапляють в фінансову залежність від Китаю, потім здають їй всю свою інфраструктуру і всі свої навіть землі. Це ми говорили у нашому відео про імперію Китаю. Так що, дорогі друзі, сьогодні ти листаєш тікточок, завтра читаєш Маркса, а післязавтра стаєш інструментом продажу своєї батьківщини. Окрім того, що відео про чудовий нефрит стержень Китай розповсюджуються наповну в цій соцмережі, погані відео, які критикують КПК, навпаки, обмежуються. Наприклад, відео, які розповідають про криваве подавлення протестів на площі Тяньаньмэнь, штучно опиняються нижче в пошукових запитах. Таким чином, ці випадки викликають занепокоєння щодо прозорості порядку появи, визначеного алгоритмом, і можливості когось іззовні втручатися в його роботу. Крім того, відео, які пов'язані з Сіньцзяном, регіоном, де проживає меншість уйгурів, яких страшно утискають, теж опускаються у розповсюдженні. А деякі, які прямо розповідають про геноцид уйгурів, навіть видаляються. Тому соціальні платформи, такі як TikTok, мають нести всю відповідальність щодо формування громадської думки. І поки в Сполучених Штатах Марк Цукерберг, засновник Фейсбуку, як винний хлопчик, сидить на Конгресі, розповідаючи, що він щось там поплутав з алгоритмами, комуністична партія Китаю нікого не викликає. Вона просто дзвонить і каже, нам потрібно такі-то дані і потрібно такий-то вплив на таку країну або на тебе, друже. Так, на тебе. Так і працює комуністична сила сьогодні. Непропорційний показ відео на підтримку комуністичної партії Китаю порівняння з відео з критичною точкою зору свідчить про існування модерації вмісту та цензури. Технологічні компанії повинні нести відповідальність за дотримання фундаментальних прав людини, таких як доступ до інформації та свободи слова. Також дослідження показали, що учні середньої школи, у яких розвинулася залежність до TikTok, схильні відчувати підвищений рівень страждань, побоювань і пригніченості порівняно з їхніми однокласниками. Зокрема, застосунок має потенціал для проблемної залежності та надмірного використання. Викид дофаміну, викликаний TikTok, має подібний ефект до речовин, що викликають залежність, що призводить до порушення режиму сну, нехтування особистою гігієною, сімейних суперечок і соціальної ізоляції. Посилання на англомовні джерела, які опубліковані в базі Scopus, хоча Scopus, ні, це трошки про інше. Насправді там інші свої джерела щодо медичних статей, але ви можете подивитися в описі до цього відео. Дорогі глядачі, насправді все важче знаходити об'єктивну інформацію в інтернеті, адже комуністична партія Китаю блокує всю правду. Ми намагаємося різними VPN і програмами знаходити об'єктивну інформацію, але це робити все важче і важче. Що ви тут читаєте? Заборонені новини! Заберіть його телефон!
телефон. Що ти за камера така? О, ні, дорогі друзі, вони намагаються вкрасти, забрати нас в табір виховання. Читайте Ground News, це єдине джерело інформації, об'єктивне, яке ви можете сьогодні отримати. Негайно купуйте йому безоплатний квіток та швидкісний поїзд у Сіньцзянь. Відвозьте його, негайно, пакуйте, так, давайте. Сьогодні ми хочемо порекомендувати канадський стартап Ground News, сервісом якого ми користувались при створенні цього відео. Ground News пропонує мобільний додаток, вебсайт і розширення браузера, які дозволяють читачам бачити, які локальні та міжнародні новини висвітлюються у світових ЗМІ. Їхня технологія дає можливість швидко порівняти статті з тисяч публікацій, побачивши, у чиїй власності перебувають видання та те, наскільки джерело спирається на факти. Це дає розуміння того, як медіа формують нашу думку про новини у світі залежно від їхньої політичної позиції. Ground News дає можливість формувати свою стрічку новин залежно від інтересів за допомогою тематичних фільтрів, як от China Tech, Companies, China Economy і так далі. Перевагою такого способу споживання новин – доступ до них поза власною інформаційною бульбашкою, більш неупереджений аналіз та економія часу під час дослідження першоджерел. Так, під час створення цього відео ми використовували цей сервіс для пошуку необхідної інформації про китайські технологічні компанії. Наприклад, ми використали статтю про те, як США посилюють контроль за технологічними амбіціями комуністів, що їх люто дратує. Також ми використали статтю про те, як компанії у Китаї стикаються зі зростаючим контролем та тиском з боку влади. А також багато інших статей та інформації, що ви вже дізнались та дізнаєтесь протягом відео. Отож, переходьте за посиланням в описі, щоб бути в курсі останніх новин світу та порівнювати заголовки статей на одну і ту ж тему та бачити різницю в подачі різними джерелами. Спробуй безкоштовно або підписуйся на необмежений доступ до Ground News, якщо цікавишся західним медіаполем, так само, як і ми. Тепер прийдемо до китайської компанії Huawei. Її звинувачують у співпраці з урядом Китаю і, по суті, комуністичною партією Китаю з 1987 року. І компанія стверджує, що їх продукти є небезпечні для користувачів не більше, ніж конкурентів. Однак зв'язки з вищим воєнним керівництвом та комуністичною партією Китаю, починаючи із засновника Рена Джанфея, який в минулому мав чудову військову кар'єру в лавах Народно-визвольної армії Китаю, лишають сумніви в таких заявах. Під час інтерв'ю для BBC Рен впевнено заявляв, що початковий капітал Huawei був зібраний від фізичних осіб і становив приблизно 21 тисячу юанів. Крім того, він стверджував, що компанія не отримувала жодного фінансування від уряду. Однак офіційні особи, залучені до раннього розвитку Huawei, розповідають іншу історію. Так, один із муніципальних секретарів Комуністичної партії Китаю стверджує, що саме він наказав президенту будівельного банку піклуватися про фінансові потреби молодої компанії, у результаті чого Huawei отримала кредит у розмірі 30 мільйонів юанів, що еквівалентно приблизно 4,5 мільйонам доларів. Крім того, науково-технічне бюро партії надало низку послуг для підтримки розвитку Huawei. Можна конкретно стверджувати, що Huawei має взаємозв'язки з державними установами Китаю, зокрема армією, ну і урядовими також, і отримувала одразу підтримку від державних структур, а не, як вони там кажуть, від приватних осіб. Що, в свою чергу, говорить про залежність компанії від комуністичної партії. Так, уряд Австралії стверджує, що компанія Huawei може бути підпорядкована позасудовим вказівкам китайського уряду, що робить її нездатною протистояти вимогам військових структур Пекіну. Адже закон Китаю про розвідку кодифікує її здатність примушувати будь-яку компанію в Китаї співпрацювати з урядом. А Національний центр кібербезпеки Великобританії вважає, що китайська держава активно здійснює кібератаки по її території, що прямо пов'язано з розбудовою інфраструктури Британії китайськими компаніями, зокрема Huawei. І здавалося, ви можете задатися питанням, ну там вони слідкують за англосаксами, шпигують, що нам від цього? Але, по-перше, британці і американці є нашими союзниками, які надають нам допомогу захищатися від ворога. А по-друге, проблема куди більша, ніж може здаватися на перший погляд. Кілька років тому фінансового директора Huawei та дочку засновника компанії заарештували в Канаді та звинуватили в порушенні торгових санкцій щодо Ірану. Так, ця компанія допомагає обходити санкції Ірану, який створив шахеди, будує ці шахеди, будує спроможності виробничі в Московії для виробництва шахедів, тих шахедів, які постійно загрожують Україні. А враховуючи те, що США заборонили продаж і імпорт нового комунікаційного обладнання 5 китайських компаній, включаючи Huawei, через занепокоєння національною безпекою, це ще й спонукає їй шукати ринку збуту подалі від цивілізованого світу. Так, Huawei є найбільшим постачальником мережевого обладнання до Московії, а нині розбудовує мережу 5G. Цій недокраїні.
А у перші дні після вторгнення кілька китайських новинних сайтів повідомляли, що Huawei кинеться на допомогу Московії, яка, бачимо-то, зазнала кібератак зі сторони західних спецслужб та хакерів. Проте після того, як наша держава встояла в перші місяці війни, новина про допомогу братському народу Московії зникла з усіх ресурсів. А що це смердить? А, це смердить хитрожопість китайських комуністів. Huawei також тісно працює в Україні. Цей факт змушував тодішню адміністрацію Трампа виходити на українську владу і пропонувати їй замінити обладнання. Навіть пропонували за це гроші. Намагаючись сидіти на двох стільцях, Huawei продовжує надавати послугу і найбільшому українському оператору Київстар, що мало б насторожити наших політиків. Не псуйте нам статистику. Я лише кажу, що не все так просто, як здається. Якраз навпаки. Ви хоч дочекайтеся результатів експертизи. А тепер трошечки про Xiaomi. Багато хто шанує бренд Xiaomi за демократичні ціни та смартфони, та інші гаджети, які поєднуються з чудовими можливостями. Але чи готові ви за це заплатити іншу ціну – ваші персональні дані? Згідно зі звітом Forbes, за 2020 рік веб-ресурси Xiaomi збирають надмірну кількість даних від своїх користувачів, навіть у режимі інкогніто. Сюди входять усі URL-адреси та пошукові запити, зроблені в стандартному браузері MIUI, Mi Browser Pro та Min Browser. Ці браузери мають понад 15 мільйонів завантажень в Google Play Store. Дослідники безпеки Габріель Сірлінг та Ендрю Тірні стверджують, що Xiaomi використовує унікальні номери для ідентифікації пристроїв та користувачів, а зібрані дані надсилає на сервери в Китаї. Це означає, що Xiaomi може відстежувати вашу поведінку, вподобання та звички в інтернеті і потенційно використовувати їх у зловмисних цілях. Xiaomi все заперечувало, говорило про те, що всі зібрані дані анонімізуються, тобто не персоналізуються, а також стверджувало, що їхній збір даних нічим не відрізняється від галузевого стандарту. Однак це все було спростовано дослідниками, які довели про те, що код шифрування, який використовується в Xiaomi, дозволяє персоналізувати всі дані, які вони збирають. Xiaomi також випустила оновлення для своїх браузерів, що дозволяє користувачам вимкнути збір даних в режимі інкогніто. Однак це не розв'язує основного питання про те, навіщо Xiaomi взагалі потрібно збирати такі конфіденційні дані. Тим більше, незрозуміло, що ця опція дійсно припиняє збір даних, чи просто приховує цей процес від користувача. Також компанію звинувачують в тому, що вона сприяє геноциду уйгурів. Зокрема, вона також чистить інформацію будь-яку про цю проблему в своїх додатках та браузерах. Крім того, Xiaomi звинувачують в тому, що вона отримує вигоду від примусової праці уйгурів у своєму ланцюжку поставок, оскільки деякі з її постачальників були пов'язані з фабриками, які використовують уйгурських робітників, переведених з Сяньцзіну. У вересні 2021 року Національний центр кібербезпеки Литви звернувся до своїх громадян із твердженням уникати використання смартфонів китайського виробництва, особливо Xiaomi та Huawei. Попередження з'явилося після те, як центр дослідив усі пристрої, які використовують 5G-технологію, і виявив, що саме у китайських пристроях є проблеми з безпекою і конфіденційністю. В організації стверджують, що деякі телефони Xiaomi мають вбудовані програми, які цензурують чутливі для комуністичної партії Китаю теми, зокрема щодо Тайваню, Тібету, тих же уйгурів. Під час тестування телефону Xiaomi Mi 10T 5G виявили, що він має список з 449 термінів китайської мови, які можуть бути цензуровані системними додатками, включаючи інтернет-браузер за замовченням. Центр кібербезпеки повідомив, що ця функція була вимкнена для регіону Європейського Союзу, але її можна було активувати віддалено в будь-який час. Комуністична партія Китаю завжди з тобою, дорогий друже, бачиш? Ба більше, Міністерство оборони Литви радило уникати цих брендів і купувати більш безпечні. У міністерстві заявили, що китайські телефони становлять загрозу національній безпеці та правам людини, оскільки вони можуть бути використані для цензури, стеження або кібератак китайським урядом, або його маріонетками. Та навіть якщо вся ця інформація, яку ми тільки що вам сказали, ніяк не вплинула на вас і ви хочете бути далі таким прекрасним власником гаджету цієї компанії, то отримайте вишеньку на торті. Компанію визнано офіційним спонсором війни проти України, а також визнано спонсором режиму Московії. Національне агентство запобігання корупції НАЗК внесло компанію Xiaomi та її генерального директора Лея Цзюня до переліку компаній та фізичних осіб, які фінансують військову агресію Московії проти України. За даними НАЗК, Xiaomi посідає перше місце з продажу смартфонів у Москві та має велику мережу офіційних магазинів Mi Store по всій країні.
податки, сплачені московською дочірньою компанією Xiaomi, яка у 2021 році отримала 202 мільйонів доларів доходу, пішли на підтримки московської армії та фінансування війни проти України. У національному агентстві також заявили, що Xiaomi ніколи не бажала виходити з ринку Московії, не дивлячись на міжнародні санкції і війну, яка то розв'язала. Агентство повідомило, що Xiaomi відновила набір співробітників у свої московські офіси і оголосила про офіційний старт продажів флагманських смартфонів в Москві, що свідчить про наміри компанії відновити повноцінну присутність в країні-агресорі. Взагалі, Xiaomi – це один з небагатьох брендів, які повноцінно представлені в Москві. Звідти вийшли і Apple, і Samsung, а вони ні. В результаті продажі китайських смартфонів у Москві різко зросли. У липні 2022 року Xiaomi та її супербренд Poco займали 42% московського ринку смартфонів. Тож думайте, чи варта продукція цієї компанії ваших грошей. А зараз трошки про складне і важливе. Цивілізація досягла великих успіхів, аби ми всі мали доступні якісні товари. Ваші телефони, ваші ноутбуки, Google Drive, яким ви користуєтеся, інші програми, а також навіть їжа. Це все стало набагато доступніше. І ліки, і все, що продовжує наше життя і робить його набагато якіснішим. Одна з причин того – компанії, які це все створюють, можуть отримувати прибутки. Права їхні на інтелектуальну власність теж захищені. І тому розвивається ринок. І тому всі, хто щось придумав, а також втілив свої ідеї, витратив капітали, гроші, вони знають, що в нормальному, розвиненому ринку вони отримують назад вкладені гроші тим, що отримують і зароблять більше. Тим самим можуть інвестувати це ще в кращі продукти і товари. Так працює розвинений ринок. Нам може щось подобатися, нам може щось не подобатися. Але інтелектуальне право визначається економістами як один з основних факторів розвитку теперішньої цивілізації. Після того, як сформувалося право на власність в західній цивілізації, друге – це було право на інтелектуальну власність. Це ті речі, які розвивають світ. Так от, на ці речі Китай просто плює. Їм абсолютно пофіг на інтелектуальне право інших країн і компаній. Китайські компанії звинувачують в тому, що вони крадуть інтелектуальне право у інших і забирають його собі, тим самим так і розвиваються. За даними Американського товариства з промислової безпеки ACES, випадки промислового шпигунства в американському бізнесі зросли більше ніж на 260% з 1985 року. А частка Китаю в якості основного джерела вищезазначених крадіжок становить 50-80% від світового промислового шпигунства та крадіжок конфіденційної інформації в цілому. Тобто, коли ви наступний раз почуєте про велику економіку Китаю, знаєте, що чи не половину там стиряного. І дуже добре подумайте, коли наступного разу будете говорити про якусь спроможність Китаю, замінити Америку, а й далі рости і таке інше. Повірте, цей колос на глиняних ногах ще себе дуже сильно проявить тим, що грохнеться на всю катушечку. Це вже не кажучи, ми це говорили в наших минулих відео, що є підозра, 30-50% ВВП Китаю просто сфальсифікованого. Бачиться за допомогою супутникових знімків нічний час. Просто у певних країн, у яких нормально все статистикою, з 91-го року ВВП чітко корелюється зі збільшенням освітлення, то у Китаю збільшення освітлення відповідно до ВВП, які вони малюють, немає. Вони фальсифікують дані. А так ця практика особливо розповсюджується в технологічній сфері, де китайські компанії тирюють все, що бачать у технологічних компаній США. Один із найгучніших випадків китайського промислового шпигунства стала крадіжка технології компанії DuPont групою китайських учених у 1990-х роках. Така діяльність є не тільки незаконною, але й шкідливою для світової економіки, оскільки підриває стимули до інновацій та інвестицій у нові технології. А отже, позбавляє всіх нас отримати кращі можливості. Тактика при цьому різна – і хакерські, і кібератаки, а також використання інсайдерів в компаніях. Один резонансний випадок стосується китайської хакерської групи APT-10, яка відповідальна за викрадення величезних обсягів конфіденційних даних щонайменше з 12 країн, включаючи Сполучені Штати, Великобританію та Австралію. Викрадені дані пов'язують з оборонною галузю, аерокосмічною, а також з охороною здоров'я. І всім ясно, що здебільшого це ніфіга не приватна ініціатива. Все це системно фінансується китайськими комуністами і підтримується.
Також китайський уряд запровадив політику під назвою «Місцеві інновації», яка заохочує китайські компанії начебто розробляти власні технології та зменшувати залежність від іноземних технологій. Однак ця політика ще більше призвела до придбання іноземних технологій за допомогою незаконних засобів, такі як кібершпигунство. Ну і правда, навіщо витрачати мільярди і мільярди доларів, купу років, досліджувати щось, якщо можна просто... А потім у них цап-царап. Згідно зі звітом Комісії США з розкрадання американської інтелектуальної власності, крадіжка інтелектуальної власності Китаєм щорічно коштує економіці США мільярди доларів і призводить до втрати сотень тисяч робочих місць. Проблема в тому, що для Китаю це нормальний спосіб конкуренції. Так і розглядаючи, шпигунство є нашою можливістю, і регулювати ці речі дуже важко. Воно є шкідливим не лише з точки зору економічних втрат для компаній-жертв, але й з точки зору національної безпеки. Адже крадіжка важливих військових технологій і комерційних секретів може дати Китаю стратегічну перевагу над його суперниками, що може мати серйозні наслідки для безпекової ситуації, особливо на тлі нарощування військової могутності Китаю, який готується до війни із західним світом. Так Китай вже, по суті, знищив свободу в Гонконзі. Зараз він хоче знищити свободу в Тайвані. Він нормально ставився до того, що Московія нападає на нас. Для них було абсолютно добре, якби ми стали частиною Московії, їхнього васалу. Китай загрожує нам, українцям. Нам треба триматися за західний розвинений світ, який є нашими союзниками, а не за тих, хто тільки допомагає різним агресорам і сам хоче таким стати. Ну і звісно, китайці все відкидають і звинувачують, що їх шеймять, клеймять тим, що вони щось там крадуть, а насправді хочуть стримати їх великий ріст і розвиток. От зараз би Китай обогнав, не перегнав Америку, але він це не зробить, тому що злий, коварний, підлий Захід звинувачує його в тому, чого він не робить. Ні-ні-ні, не робить, нічого не краде. Ні-ні-ні. І найсмішніше те, що найбільш незахищені компанії від промислового шпіонажу саме на території Китаю, де вони нещодавно розташовували більшість своїх виробництв. Так, запатентоване креслення революційного виробу на 90% опиниться в руках робітничого класу Китаю. Тобто в руках комуністичної партії. Саме тому більшість промисловців, які досі не перенесли фабрики з території Китаю, розповсюджують креслення та документацію до продуктів лише частинами, часто навантажуючи один завод виробництвом лише одної простої деталі, побоюючись копіювання. А китайці в цьому великі майстри. Вон, дивіться, здерли Байрактар один в один. Та що там уже Байрактар? Вони копіюють європейські міста один в один. Ось неподалік Шанхаю побудували Париж, проте ціна на нерухомість виявилась надто високою, тому ця дешева копія міста «Кохання» ризикує перетворитися в чергове місто-привид. Тобто зробили маленький Париж, маленьку Голландію, навіть свою маленьку Московію. Деякі скажуть, що ну, добре, є ці геополітичні проблеми, але от є риночок, є розвиток компаній, є Lenovo, Xiaomi, AliExpress, от будь ласка, риночок, все чудово, все працює. Які у вас є питання? А проблема в тому, що в Китаї абсолютно не існує приватних компаній. Весь бізнес і капітал генеруються в руках партії та касти наближеної до неї. А розхвалені китайські мільярдери – лише підставка під мікрофон, яку використовують задля іміджу нормальної держави, яка поважає приватну власність та підприємництво. Звучить сміливо, але давайте ми це вам доведемо. І хоч економіка Китаю останнім часом зазнала великих реформ, але все ж таки вона залишається соціалістичною економікою. А ми б сказали би економікою комуністичної партії. Але по суті це означає, що влада намагається використовувати силу ринку для розвитку певних галузей, але під проводом, керівництвом, контролем комуністичної номенклатури. Як і слід було очікувати, державні підприємства, контрольовані партії, домінують у більшості секторів, включаючи нафту, гірничодобувну промисловість, телекомунікації, комунальні послуги, транспорт та інші промислові сектори. Ці підприємства захищені від конкуренції, заохочуються до інвестування за кордоном, і вони займають важливе місце в індексах фондового ринку Китаю. Фактично, згідно з одним дослідженням, державні підприємства становлять колосальні 50% 500 провідних робітничих компаній Китаю та 61% 500 провідних компаній сферу послуг. У 2016 році Китай показав вражаючі результати в списку Fortune 500 найбільших компаній світу, де 103 китайські компанії потрапили до нього. Однак варто зазначити, що з тих 103 компаній 75 належать державі, тобто партії, а решта 28 – ймовірно, мають фінансові зв'язки з китайським урядом, адже без них у компанії немає права для існування. І тут треба зазначити, що та ж сама газовидобувна
державна компанія в Норвегії є публічною компанією і контролюється вона незалежним правлінням. А тут це напряму керується комуністами. Економічний ландшафт Китаю давно вже не є предметом дискусії економістів і політиків. Китайська економіка характеризується високим ступенем планування та суворим державним регулюванням у валютному та фінансовому секторах. Уряд навіть видає директиви щодо контролю за виробництвом і цінами, яких підприємства повинні дотримуватися. І хоч і Китай, коли інтегровувався в глобальні ринки, обіцяв, що він буде максимально співдіяти приватизації компаній, все ж таки частка державних компаній там набагато вища, ніж у ліберальних демократій. До речі, це створює тріння і, зокрема, і торгові війни. Одна з причин торгових війн є крадіжка інтелектуальної власності, про що ми говорили, а також те, що Китай створює купу державних компаній, контролює особливо фінансовий і валютний сектор економіки, вкачує дофіга грошей безпосередньо в свої державні компанії, чим, по суті, димпінгуючи на світовому ринку. Фактично, найбільші та найуспішніші китайські компанії, включаючи банки, нафтові та хімічні компанії та страхові групи, належать державі. Навіть такі гіганти, як Lenovo та Huawei, не застраховані від жорсткого тиску уряду на економіку. Насправді, перш ніж прийняти будь-яке важливе рішення, керівництво цих компаній необхідно проконсультуватися з комуністичною партією Китаю. Запрошується до Міністерства інформації для надання свідчень. Також він має певні фінансові зобов'язання. Відповідно до розпорядження номер RB-CZ-900 Десь в Сполучених Штатах придумують якийсь пристрій і кажуть, о, ми обов'язково зробимо ринок з цією штучкою. То китайці перед тим, як робити ринок з цією штучкою, подзвонять плішивому номенклатурнику. Ба більше, Пекін ще більше бажає контролювати свої компанії і скуповує акції у приватних, отримуючи золотий пакет. Золотими акціями називають такий вид акцій, який надає своєму акціонеру право вето та зміни до статуту компанії. Акціонер має спеціальні права голосу, що дає його власнику можливість заблокувати іншому акціонеру отримання більшої кількості звичайних акцій. Таким чином партія буквально підминає під себе цілі компанії, позбавляючи їх автономного управління. Ці спеціальні частки управління дозволяють комуністичній партії посилити свій контроль над бізнес-операціями цих технологічних компаній, особливо щодо контенту, який вони поширюють мільйонам китайських громадян. Ця практика існує з як мінімум 2015 року, і придбавши 1% акцій у критично важливих компаніях цих технологічних конгломератів, Китай може мати значний вплив на приватні новинні та контент-компанії. Наприклад, Державний інвестиційний фонд при адміністрації кіберпростору Китаю отримав 1% акцій дочірній компанії Alibaba. Цей крок дозволив уряду посилити контроль над веб-сервісами компанії. Сама ж комуністична партія не просто корумпована, а використовує всі методи, аби верхівка мала можливість отримувати владу завжди і будь-яким чином. По суті, нащадки Мао і його соратники перетворюються в червону аристократію. Батько теперішнього лідера Китаю Сі Цзіпіна, Сі Джунцюнь, 1913-2002 рік життя, китайський революціонер, що належав до першого покоління керівників КНР, обіймав посаду віце-прем'єра Держради КНР в 1959-65 роках, був губернатором провінції Гуандун 1979-81 роках і заступником голови одного з основних органів Китаю. Тобто, дорогі друзі, Китай навіть не тому, що він це краде, маніпулює, хоче зробити з твоєї країни васала, ресурсний придаток. Він ще й в собі абсолютно неінклюзивний, нерівноправний. Там ти не будеш владою, якщо в тебе немає родових зв'язків. Нащо така держава? От навіщо вона потрібна? І от я розумію поважати Сполучені Штати за те, що там можна втілити свою мрію, стати бізнесменом, стати політиком. Є купа емігрантів, які ставали там політиками. От українки є в Конгресі США. Все там, просто все вирує. А тут якийсь застій просто-напросто. Я не розумію, як можна взагалі дивитися на Китай, як на щось таке, з чого треба брати приклад і зразок. Ну, це крінж. Якщо в розвинених країнах тобі, аби досягти успіху, треба знайти якісь спільноти, наприклад, в Ізраїлі тобі треба йти в армію, там знаходити друзів, з якими ти далі будеш щось створювати, заходити в якісь клуби, спілкуватися, більше мати комунікацію з людьми, то в Китаї тобі треба просто дружити з чиновниками, і тоді у тебе все вийде. Вже не кажучи про цю довбану корупцію в Китаї, яка цвіте і пахне, а боротьба, як там кажуть, розстрілять як Китай, так розстрілюють неугодних тим, хто проєкт грав боротьбу в конкуренції чиновницьких криз. От для тих тоді буде розстрілять як Китаї. А для всіх інших все нормально, з корупцією все добре, можна заробляти.
А так в країні, по суті, сформується партократія. Треба мати гарних родичів і знайомих серед тих чиновників. А хорошим горизонтальним зв'язком є шлюб по лінії партії. Фактично КПК дозволяла економічну лібералізацію лише тоді, коли у неї не було іншого вибору, аніж прийняти закони ринку. Але як тільки їхня хватка послаблюється, вони швидко намагаються згорнути все та поставити на державні рейки, подібно до НЕП в Совєтському Союзі. Родичі партійних чиновників, червона аристократія, живе в закритому і привілейованому світі, відвідує ексклюзивні школи, отримує медичну допомогу в спеціальних лікарнях і ласує делікатесами. Партія навіть створила секцію молодих кадрів у 1981 році, щоб підготувати молоде покоління протократів до лідерства з метою збереження влади серед своїх. А під час протестів на площі Тяньаньмэнь у 1989 році, коли партія щиро боялася обмеження своєї влади та контролю, саме тому вони наказали застосувати танки та кулі, вбивши сотні невинних людей. В 90-х, на початку 2000-х, певні кількості бізнесменів справді дозволяли отримувати дохід, але на власних умовах комуністичної партії. Треба було ділитися з партійцями, а економічна лібералізація ризикувала старту процесу політичної лібералізації, що дуже лякало китайських комуністів. Страшний сон комуністичного номенклатурника в Китаї – це можливість втратити владу на демократичних виборах. Ну, тому вони тому максимально протидіють. Китайські бізнесмени знають, що сьогодні він заможний, а завтра партія може все відібрати, використовуючи сіре законодавство, за допомогою якого сьогодні ти легальний, а завтра ти злочинець. Навіть закони там мають зворотну силу, і чиновники можуть вирішувати, порушувати щось проти тебе чи не порушувати. Повірте, законність Китаю куди гірше за українську, хоча ми любимо плакати щодо нашої країни. Але ні, дорогі друзі, у нас тут є сила громадянського суспільства і як-не-як все краще з інституціями. А там нема ніякого громадянського суспільства, його було розкатано на площі. Якщо у нас все буде ставати краще, тому що знову-таки ми активне суспільство, яке буде впливати і буде розвивати свою країну, то там такого суспільства немає. Воно давно знищене. А так, на фоні цього всього все більше лунає інформації про китайських мільярдерів, які зникли. Найвідомішим випадком зникнення справедливо можна вважати Джека Ма, засновника Alibaba Group. Так, тієї самої групи компаній, чиїм бізнесменом є роздрібна онлайн-торгівля. Саме Alibaba Group стала однією з найбільших компаній електронної комерції та інтернет-технологій у світі. Він впровадив інноваційні рішення у сфері електронної торгівлі, платіжних систем та хмарних обчислень, що змінило спосіб, яким люди купляють товари та послуги. Довгий час Джек Ма був заможною людиною, успішно їздив по конференціях, зокрема і відвідував Україну. Взагалі Ма дуже непересічна людина, яка дійсно зробила себе сама настільки, наскільки це взагалі можливо в Китаї. Станом на 2014 рік його статки оцінювалися в 32,7 мільярдів доларів, що забезпечило йому місце в 20-ці найбагатших людей світу. Але в умовах китайського тоталітаризму ніякий успіх не може забезпечити власну безпеку. Все почалося з виступу Джека Ма на форумі в Шанхаї, де бізнесмен розкритикував фінансову систему країни, назвавши її зарегульованою і застарілою, що викликало гнів всі і призвело до того, що уряд зупинив IPO фінтех-гіганта Ant Group, яке планував Ма у листопаді 2020 року. IPO мало залучити приголомшливі 34,4 мільярди доларів, що зробило б його найбільшим в історії, але натомість Джек був змушений повернути кошти інвесторам. Справи Ма йшли все гірше і гірше, аж поки не почались ходити чутки, що його навіть чи не заарештували, адже бізнесмен не з'являвся на люди більше року. Після розслідування його компанію оштрафували на 2,8 мільярдів доларів. Унаслідок конфлікту з КПК акції компанії впали на 50%, що завдало збитків на майже 440 мільярдів доларів. Однак китайське комуністично-партійне керівництво не задовільнилося тим, що поставило Джека Ма на місце. Вони хотіли стерти його, по суті, з економіки, аби дати всім іншим технологічним компаніям приклад, що не можна критикувати комуністичну партію. Ну і, звісно, КПК була б не КПК. Ми вже пояснювали вам, що вони взагалі зараз просто беруть тупо і викупляють ці компанії. Вони і сигнал дали, і вирішили, а із сигналом взагалі все будемо забрати, отак вони і діють. І щодо Ма, це, звісно, красномовний та не єдиний приклад такого зникнення. Далеко ходити не треба. У лютому цього року раптово зник Бао Фань, засновник China Renaissance Holding, що викликало хвилю занепокоєння. Адже Бао є видатною фігурою в технологічному секторі Китаю. Його компанія обслуговує такі інтернет-гіганти, як
Tencent, Alibaba, Baidu. Пізніше компанія оголосила, що Бао допомагає у розслідуванні, яке проводять відповідні органи Китайської Народної Республіки, але подробиці розслідування залишаються таємницею. Той же Джек Ма хоч би з'явився в Японії, а не в Китаї. Там і жив, допоки його там назад не запросили, зараз вони намагаються відбілюватися. То з Бао Фанем ми взагалі не здивуємося, що його можуть засудити до розстрілу. І таке теж було. Як з китайським мільярдером та головою однієї з найбільших гірничодобувних корпорацій країни Люханом, якого звинуватили в корупції та розстріляли разом з 5 його поплічниками. Люханя звинувачили в вбивствах, шахрайстві, викраденням людей, в створенні мафіозних груп. Але мафія в Китаї може бути лише одна, і її ім'я – комуністична партія. Звинувачення, безумовно, серйозні, але справжньою причиною страти називають те, що мільярдер опинився не на тій стороні в боротьбі за владу всередині КПК між китайським лідером Сі Цзіньпіном і політичним покровителем Люханя Джоу Юнканом. От вам ціна політичної помилки в Китаї. Взагалі, дії комуністичної партії Китаю дуже сильно лякають інвесторів. Адже якщо ти розмахуєш антикапіталістичною дубиною, розповідаєш, що ти хочеш зробити країну соціалістичної рівності, це справді лякає. Бо, по-перше, це не дасть нічого економічно хорошого. По-друге, такий дикий популізм, він ж не людям вигідний. Він вигідний саме номенклатурі комуністичної партії. А по суті, багато експертів вважають, що це політика лідера комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Він намагається контролювати і, по суті, хоче стерилізувати, знищити той клас бізнесменів, які зросли за роки лібералізації. Усіх недобитих захолотників ми швидко полюємо і переможемо. Уряд нещодавно оголосив про плани щодо найбільшого перегляду системи фінансового регулювання Китаю з метою створення нового єдиного агентства фінансового нагляду, щоб закрити всі лазівки в законодавстві. Це ще один крок, який підозрює, що КПК хоче абсолютно узурпувати владу в країні і контролювати будь-кого хоч трошечки є гроші. Отже, всіми правдами і неправдами, зокрема і крадіжками, і цими маніпуляціями з дотаціями, багато чого іншого Китай зростив своїх технологічних гігантів. Але вони викликають великі підозри щодо небезпеки світу. Адже китайські закони про кібербезпеку зобов'язують компанії, які працюють в країні, надавати доступ до даних і комунікації на вимогу уряду. Це, в свою чергу, означає, що китайські технологічні компанії потенційно можуть бути змушені передати конфіденційну інформацію китайському уряду, що викликає сумніви щодо безпеки даних, які зберігаються в цих компаніях. Сполучені Штати Америки взагалі заборонили брати участь у розбудові 5G в країні китайським технологічним компаніям, адже підозрюють їх в тому, що вони просто будуть зливати інформацію з тої інфраструктури, яку можуть розбудувати. Не можна недооцінювати ризики безпеки, пов'язані з установкою телекомунікаційного обладнання китайського виробництва, і що існує велика ймовірність того, що ці пристрої можуть використовуватися для кібершпигунства. Це все дані контрольних органів Сполучених Штатів Америки. І саме тому Федеральна комісія зі зв'язку США визнала компанії Huawei і ZTE такими, які загрожують національній безпеці США. І звісно, те ж саме Huawei все відкидає, каже, що це все політично вмотовані рішення, вони не мають жодних об'єктивних обстав. Але ми ж прекрасно розуміємо, в чому проблема. Заходи перестроги також здійснюють і країни ЄС. Так, у липні британський уряд ухвалив виключення обладнання Huawei з мережі 5G до 2027 року. Варто нагадати, що до цього частка 5G обладнання від компанії Huawei в Британії складала близько 90%. Швеція також заборонила місцевим операторам зв'язку користуватися обладнанням від компанії ZTE, яку теж вважають тісно пов'язаною з урядом КНР. Нарешті країни демократичного цивілізованого світу розуміють, що цифрова безпека набагато важливіша, ніж дешеве обладнання. Саме тому Сполучені Штати декілька років назад пропонували Україні фінансову допомогу, аби покрити різницю в цінах між обладнанням Huawei і іншими телекомунікаційними постачальниками. Але не тільки смартфони, ноутбуки чи телекомунікаційне обладнання є загрозою. Також загрозою є китайський софт, на який треба звертати увагу. О, дідько! Ти знаєш, небагато людей можуть написати такий могутній вірус, як цей. Ти можеш його здолати? Так, але вірус уже знищив 75% програми.
А тепер перейдемо до американсько-китайської технологічної війни, аби ще краще зрозуміти, що відбувається в світі. Оскільки Китай продовжує рухатися в заданому векторі, ще невідомо, яке майбутнє чекає на його економіки. Проте чітко видно, що ліберальні ринкові реформи вже давно почали згортатися, особливо останні кілька років правління Сі Цзіпіня, який вирішив посилити диктатуру та розпочати боротьбу із західним світом. Чимось нагадує гру у велич від Совєтського Союзу, проте на відміну від країни бензоколонки, Піднебесна має чим похизуватися та поборотися з вільним світом. Адже досягнення китайських технологічних компаній останніх кількох десятиліть все ж досить міцні. І хоч Китай тиряє, як може, все наліво-направо і ніяк не встановлює законність і право у себе на території, але все ж таки зрозуміло, що він є серйозним суперником і конкурентом Сполученим Штатам Америки в галузях промисловості, інновацій, IT, інвестиціях. І хоч на сьогодні є певна взаємозалежність, хоча все менша, то все ж виникає питання, хто вийде переможцем. По суті, це питання впливає на всю планету і економіку взагалі, яким чином будуть складатися стосунки між державами в майбутньому. З іншого боку, Китай донедавна вигравав від власного величезного споживчого року та порівняно недорогої робочої сили. Проте значна індустріалізація призвела до підвищення рівня життя та оплати праці. З кожним роком відкрити технологічний завод в якомусь В'єтнамі, де зарплати працівників відчутно нижче, стає вигідніше. Попри те, що китайський ринок є величезний, внутрішній ринок США залишається найбільшим і найбільш платоспроможним в світі. Це робить його привабливим для компаній, які хочуть продати свою продукцію за вигідною ціною, а не близькою до собівартості. Треба розуміти, що значна кількість технологічних брендів світу можуть обійтися без Китаю. І, в принципі, це роблять. І не тільки в В'єтнамі. Мексика, Філіппіни, багато країн стають новими площадками інноваційного виробництва. Загроза від Китаю і ненадійність всередині країни з законністю робить інвестиції там дуже небезпечними. Тому та ж Apple оголосила про свій намір збільшити виробництво iPhone за межами Піднебесної до кінця 2022 року. Генеральний директор технологічного гіганта Тім Кук навіть підтримав будівництво заводу з виробництва напівпровідникових мікросхем в Аризоні вартістю 40 мільярдів доларів. Це не єдиний приклад таких рішень. Така тенденція, яка зростає серед американських і європейських компаній. Ризикам і стратегічним наслідкам, на які раніше не звертали уваги, тепер надається належна увага. Переживаючи короткострокові вигоди від зниження вартості робочої сили на ринках, що розвивається і в цьому частково є заслуга уряду США, який вкладає значні кошти в науку, технології та підготовки робочої сили в майбутньому, щоб відновити лідерство США у сфері високих технологій. Тому багато компаній і задумуються сьогодні про перенесення своїх виробничих потужностей в інші держави. Так, у серпні 2022 року Конгрес США прийняв закон, який передбачає субсидії та податкові пільги для заохочення виробництва передових напівпровідників на американській землі. І напівпровідники – це дуже важлива тема, і треба знати, що це таке і чому це так важливо. Про це ми зараз ще трошечки розкажемо. Напівпровідник, який інакше називають інтегральною схемою, є мікроелектронним чіпом або комп'ютерним чіпом. Це крихітний електронний пристрій, що складається з мільярдів компонентів, які зберігають, переміщують і обробляють дані. Це мозок сучасної електроніки. Цей маленький пристрій має свою потужність завдяки унікальним властивостям напівпровідникових матеріалів, які дають нам точний контроль над потоком електричного струму. Саме завдяки напівпровідникам стало можливим існування такої кількості електронних пристроїв від нашого мобільного телефону до складної авіоніки в літаках і навіть військового обладнання та зброї. Цих пристроїв багато майже у всьому, що нині нас оточує, зокрема в автомобілях, і це дуже сильно впливає на наше повсякденне життя. Наразі провідними країнами в глобальних ланцюжках поставок напівпровідників є Сполучені Штати Америки, Тайвань, Японія та Південна Корея. Китай є головним світовим виробником технологічних пристроїв, які потребують напівпровідників, але він не є провідною країною в виробництві напівпровідників. Його роль у різних секторах все ще дуже обмежена, що не подобається комуністичній партії Китаю. Проте частка Піднебесної на ринку напівпровідників зросла з 5% у 2010 році до 13% у 2020. Але якість цієї частки ринку залишається низькою, вона не буде реальною конкурентною загрозою для США чи інших держав у найближчому майбутньому. Китай бачить самодостатність у технологічній сфері як необхідну умову для досягнення статусу багатої розвиненої нації. Уряд Китаю здійснив кілька великих інвестицій, щоб збільшити частку Китаю у світовому виробництві напівпровідників. І китайські напівпровідникові фірми досягають прогресу, зокрема у розробці та виготовленні мікросхем, бо без них неможливо ні побудувати армію, ні виготовити прості товари для народного вжитку. Але процес ніяк не задовільняє комуністичну партію. Все відбувається повільно, і якість бажає кращого.
Тому і косо дивляться на державу Тайвань. В свою чергу, західні країни хочуть захистити, надати кремнієвий щит для острову. До речі, саме кремнієвий, а не силіконовий, адже чіпи робляться з кремнію. Лісто, про Тайвань ми зробимо окреме відео, чому це настільки важливий острів для світової економіки і чому його будуть захищати. Виробництво чіпів складає 15% ВВП острова. Тайвань виробляє понад 60% напівпровідників у світі та понад 90% найсучасніших. Більшість з них виробляється однією компанією – TSMC. Отримати такі виробничі потужності та технології означало б для Китаю отримати фору в технологічній війні з Сполученими Штатами. Крім очевидної підготовки до вторгнення на острів, Китай лишається незмінним у власних методах. Викрадає тайванських інженерів, керівників і комерційні секрети. Витік мізків викликав занепокоєння уряду Тайваню, який прийняв нові закони проти економічного шпигунства. Західний світ також намагається перешкодити Китаю отримати передові чіпи. Адміністрація Байдена ввела обмеження на експорт чіпів і технологій їх виробництва до Китаю, щоб обмежити їх здатність виробляти передові інтегральні схеми, що також зменшить спроможність китайської армії до розробки і впровадження нових видів зброї, і в теорії може запобігти війні за Тайвань, або хоча б зменшити наступальний потенціал китайської армії. Також це означає перехід до конкуренції з Китаєм у сфері високих технологій і реструктуризацію багатонаціональних ланцюжків поставок, які виробляють напівпровідники в обхід Китаю. Адміністрація Байдена наполягає, що ці обмеження направлені не для того, щоб обмежити Китай в розвитку, а на те, щоб обмежити в розвитку саме ці галузі, які надають можливості Китаю загрожувати світу. Нарешті вже комуністи і запанують у галактиці. І ми гарантуємо мир. Все більше і більше компаній розглядають цінність надійності та стабільності ланцюга постачання, оцінюючи, чи буде достатньо критичної маси капіталу для створення екосистеми постачальників компонентів в США та сусідніх країнах, яка може конкурувати з тим, що створив Китай. Рішення Apple надсилає потужний сигнал іншим компаніям. Це найбільший, але не єдиний приклад важливих інвестиційних рішень, прийнятих американськими компаніями. Ці рішення стимулюються законодавством і політикою США, причому метою адміністрації Байдена є відновлення виробництва, локалізація ланцюгів постачання, залучення інвестицій у робочі місця в США, інноваційні дослідження та розробки. Дорогі друзі, як висновок? Ми, українці, дуже дорого платимо за свою свободу, дуже дорого платимо за те, аби стати частиною розвиненого цивілізаційного світу. І взаємодіяти з країною, яка просто плює на законність, на цивілізаційність, обтирає ноги об своїх громадян, створює ексклюзивну закриту касту чиновників-комуністів і, по суті, знищує будь-якого підприємця, який скаже щось не так в сторону великосонцесяйного якогось там лідера, ну, дорогі друзі, нам, українцям, цей крінж справді не потрібен. І співпраця тісна з цією країною теж не потрібна. Нам треба брати приклади з наших хороших друзів, чехів, балтійців і інших країн Центрально-Східної Європи, які кажуть Китаю, та гуляйте ви лісом з такими настроями. Ви нам не потрібні, нам не потрібна з вами співпраця. Ви країна, яка приходить, знищує свободу і хоче підкорити всіх. От і все, з вами не виходить рівної співпраці. Це, дорогі друзі, Московія, тільки трошки подалі від нас. Але в економічному плані це та ж сама Московія. Ніякого паритетного, взаємовигідної співпраці не буде. Це вам не Сполучені Штати і не Європейський Союз, які намагаються дискутувати, взаємодіяти, шукати кращі умови для вільної торгівлі один з одним, намагаються якось домовитися, шукати консенсус, вислуховувати всіх, вето, не вето. То з Китаєм такого не буде. Там партія і все. Сказали, зробили. Якщо ти залежний від Китаю, тобі торба. От просто торба. Ти віддаси все, ти залишишся голим. Сьогодні світу треба дуже добре подумати над тим, аби замінити Китай у виробництві тих речей, які ми всі користуємося. І, в принципі, для цього все робиться. Ми бачимо, що система напівпровідників сьогодні повністю виводиться з Китаю, і навіть якщо вони якісь елементи робилися, зараз це намагаються цього максимально уникнути. Також це стосується вже і готових виробів, таких телефонів, і Samsung, і Apple, всі хочуть звалити з Китаю. Тому це важливий крок міжнародних країн. А також важливий крок може бути всіх нас. Що, наприклад, робити країні, яка залежить від співпраці торгівлі з Китаєм, де дуже багато пристроїв, які походять з цієї комуністичної країни.
Перш за все, це питання культури споживання. Погодиться, краще доплатити пару сотень гривень, але знати, що ваші гроші не підуть в казну тоталітарного уряду. Або скачати додаток, який не забиратиме ваші персональні дані і не буде ділитися ними спеціальними службами, так агресивно, як це робить TikTok. Хоча б мінімальне бойкотування всіх продуктів, що йдуть з Піднебесної, та співпраця з компаніями, які вийшли з ринку Китаю, як це зробив Samsung. Змусить уряди та підприємців думати, що варто співпрацювати з антидемократичними режимами заради примарної вигоди. Таким чином, дорогі друзі, будьмо свідомі. Свідомі не лише щодо Московії. Це добре, що ми нарешті зізріли, що українська національна ідея, демократія, свобода важливіше, ніж якісь примарні казки про співпрацю, якої ніколи не було. Було лише здирництво і знищення нашої країни. То те саме стосується і Китаю. Давайте, дорогі друзі, думати. Нам треба співпрацювати з тими, хто не просто може поважати свободу, а самі живуть в свободі, тому і можуть її поважати. А ті, хто живуть в рабстві, свободу поважати не можуть, вони не розуміють, що це. Та й нам треба максимально дистанціюватися від таких країн. Тому видаляємо TikTok, міняємо свої смартфони на інші телефони і намагаємося показувати комуністам їх місце. А як мінімум, місця в нашому житті для них немає. До нових зустрічей!